неї думати. Тобто, якщо він не готовий до того, от в силу певних причин, ну одні знають, що потрібно презерватив, а другі соромиться запропонувати, або це виникає в якихось таких непередбачуваних ситуаціях. І от ми вже говорили вчора от з Оксаною Григорівною, я сказала, що ви дзвонили і хотіли почути про сезонні захворювання. Ну сезонні захворювання в нас як таких немає. Сезонні захворювання от ми пов'язуємо з Новим роком, коли це є сезонна вагітність, будемо казати, або сезонні якісь непередбачувані ситуації, які викликають дискомфорт як у хлопця, так і у дівчини. І така от сезонність, вона спостерігається після канікул і в основному після літніх, будемо казати, відпусток.